А що ти зараз робить? Чого вже? Це вона секційний щось. 110 хоче. Що хоче відключити? А, спроба вимкнути секційний 110 кВт. Він у нас не заведений під телемеханіку. Ми тут не маємо. Ні, він не заведений взагалі-то під телемеханіку, але спроба це зробити є. А це от зараз треба вирубати. Горичани така є штука, але вона там заведена. А Горичани мешка не робить? Ні, це від моїх правилося по самому. І що, це другий раз пробує зробити 110? Він тут. А давай айтішникам. А може це айтішники роблять?